про першу частину виставки «Анна Франк. Уроки історії» для педагогів розповідає директор Інституту юдаїки Юлія Смілянська. У ній йдеться про єврейську дівчинку-підлітка, яка 25 місяців разом із сім'єю переховувалась в столиці окупованих Нідерландів. Потім її разом з сім'єю схопили та відправили до концтабору у Польщі. Ця дівчина два роки вона сиділа в сховищі і писала щоденник. А потім загинула в 15 років, але щоденник її зберігся. У другій частині виставки «Три трагедії на українській землі» у 20 столітті розповідається про події Голодомору, ГУЛАГу та Голокосту. На банерах розміщені фото та спогади людей, каже голова єврейської громади області Ігор Бензерук. Про Тернопільщину є теж фактаж, є, що дійсно гетто в Тернополі було створено 4 липня 41-го року вже. Одне з перших в Західній Україні. В Тернопільській області, так само, от як Юлія казала, це тяжко казати, близько, трошки більше. Ну, порядка 150 тисяч було знищено. Третя частина виставки – «Джерело толерантності». У ній розміщена інформація про українських діячів, письменників і священнослужителів. Поки цієї толерантності між нами не буде, між нашим молодим поколінням, серед наших діток, яких вчителі навчають, толерантного ставлення, в першу чергу, поваги одне до одного, нічого не буде. Проведення цього проєкту з єдиною метою – для того, щоб ми вчилися бути толерантними. Участь в освітньому семінарі «Уроки трагедії 20-го століття на українській землі. Спроби осмислення» взяла вчителька історії селища Скала-Подільська Борщівського району Оксана Ундарко. Мені дуже подобається проект, коли самі діти мають вести екскурсію, тому що набагато легше ця дитина усвідомить, коли їй 15 років, розповідати про дівчинку, яка загинула в Амстердамі в 1944 році, коли їй було 15 років. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.